З метою модернізації Збройних сил Литви та для зміцнення логістичних можливостей, Міністерство оборони країни планує придбати вантажівки «Раноуди», частина яких буде направлена до України. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. Зазначається, що Збройні сили України отримують ці вантажівки в рамках очолюваної Литвою коаліції з розмінування. Вартість контракту на постачання вантажівок оцінюється приблизно у 16 мільйонів євро. Вантажівки «Раноуди» є повнопривідними автомобілями з вантажопідйомністю до 5 тонн і призначені для перевезення різноманітних вантажів та обладнання. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.